Денний ефір розпочинаємо на 7-му телеканалі. З вами Тетяна Милимко. Я рада вітати усіх наших глядачів та рада вітати гостей сьогодні, які завітали до нас у студію. Отже, зустрічайте. Мишко Ігор, організатор пробігу «Сталевий гард» на 500 кілометрів за 10 днів до Дня Незалежності України. І Шевченко Олена, майстер спорту України з легкої атлетики, чемпіонка України з добового бігу 24 години бігу без зупинки 219 кілометрів, член збірної України. І тут можна ще трішки продовжувати, наприклад, так, про Ігоря, організатор клубу Queen and Trekking, клуб ультрамарафонівців. Але вже поспішаю до теми і хочу привітати вас вже нарешті. Отже, доброго дня вам. Доброго дня вам, доброго дня, Одеса. Ви приїхали із Києва, так? Але одеситка наша Олена, так? Да, я одеситка корінна, 28 років прожила в Одесі і вже рік як проживаю. Ну, очень скучаю за Одесу, за траси здоров'я, за море. Не хватает. Я знаю, що зараз активно готуєтеся до ультрамарафону. По-перше, поясніть, будь ласка, що таке напівмарафон? Так? Що таке марафон? Взагалі, чим вони відрізняються? Що таке ультрамарафон? Це для якихось особливих людей, так? Чи як? Полумарафон – це 21 кілометр. Марафон – це 42 кілометри, 195 метрів. І все, що вище йде 42 кілометрів, це вже ультрамарафон. Ну, проводять чемпіонати Європи і світу, це йде 50 кілометрів, 100 кілометрів. І є суточний забіг. Є точно так же двохсуточний забіг. Є в Америці забіги на 6 суток, 10 суток. Є 3000 миль – це почти что полтора месяца люди бегут вокруг района 800 метров. И вот суточные забеги, вот в прошлом году я стала чемпионкой Украины, которая 219 километров, это мы бежали в парке 500 метров в одну сторону, 500 в другую. То есть это либо идет, если это закрытое помещение манеж, это 200 метров ты бежишь в сутки по 200 метров, либо ты бежишь на стадионе 400 метров, либо бывает там до 2000 метров. Чекайте, Олена, тобто ви в парку туди-сюди? Да, это сутки, это на левую сторону мы поворачивали больше 200 раз в одну сторону. Это вот... Як ви витримали? Ми, до речі, можемо дивитися так відео з ваших саме тренувань, не тільки, тому що ми знаємо, ви ще в поліції, так, працювали? Да, это в прошлом моя была работа, 3 года службы в патрульной полиции города Одессы, ну, бег взял как бы свое, и нельзя было совмещать профессиональную деятельность спортсмена и патрульного полицейского. Поэтому я выбрала бег. Бег меня и привел в полицию, и увел с полиции. Это вот так відбуваються ваші тренування? Це щодня, чи... Да, для ультрамарафонов надо бегать каждый день, даже по 2 раза в день. Есть периоды сборов, которые профессиональный спортсмен должен выезжать. Лучше это, конечно, в горы, если есть возможность. Если нет, то у нас на трассе здоровья тоже есть для этого возможность. Ультрамарафон, який ви готуєте, так? Він відбудеться у серпні. Так, по плану старт 15 серпня і фініш через 10 днів, 24 серпня, на День Незалежності України. Тобто тренуватися треба вже? Тренуватися треба вже, звісно, але участь, ну, брати участь в такому заході можуть тільки дуже підготовлені спортсмени, тому вже вони, в принципі, готові давно, але просто кожен, можливо, ще якісь для себе там деталі, дрібнички відшліфовує ще краще. Ви ж не вперше проводите, так, цей так, ультрамарафон? Так, перший ультрапробіг наш на 500 кілометрів відбувся в минулому році. Так само старт 15 серпня, фініш 24-го. Він проходив за маршрутом Ковель, Луцьк, Рівне, Житомир, Коростишів, Ірпінь і місто Київ. Протягом 10 днів кілька учасників, досвідчених ультрамарафонців, в тому числі єдина дівчина в Україні Олена Шевченко, яка подолала перша серед жінок таку відстань за 10 днів. Так само брав участь чемпіон України з бігу на 100 кілометрів Ігор Саханда і Володимир Сковородка, це рекордсмен Книги рекордів України, перший працівник ДСНС, служби ДСНС, який подолав дистанцію спочатку в півмарафона, потім марафона в повному бойовому спорядженні пожежного. Це було кілька років тому. Тобто це люди, спортсмени, які вже мають дуже велику витривалість, які треновані певним чином, які наважилися вперше подолати таку дистанцію. Тим більше це відбувалося в серпні,
спека. Іноді температура повітря над асфальтом досягала 47 градусів. Тому це можна порівняти, в принципі, з умовами змагань таких ультрамарафонів, які відбуваються, наприклад, в пустелях. Тому що вони проходять або восени, або весною. І, звісно, там температура нижча, ніж влітку в них, але така сама приблизно, як у нас в серпні на розпеченому асфальті. Тому це дуже-дуже виснажливі кліматичні умови. Олена, а як ви взагалі, і чому ви вирішили бігати? Ну, зрозуміло, не з дитинства, напевно, бо в дитинстві ми просто біжимо кудись. А от вже в зрілому віці, скажімо, от ви зрозуміли, що це ваше. І як пробігли свій перший чи то марафон, чи півмарафон? Мне очень интересно, я в детстве занималась фехтованием сабля. То есть мы знаем, что наши девочки сейчас лучшие в мире, и Олимпиаде уже не первый раз были, и призерши Олимпиады есть, и чемпионки. Вот в детстве я занималась этим видом спорта, поэтому база общефизическая у меня была. Первый у меня был не полумарафон и не марафон. У меня была Одесская сотка. Это в 19 лет, 10 лет назад я пробежала первые 100 километров. Не, у меня не было бегового какого-то режима, у меня не было тренировок, у меня не было за плечами этого опыта, который сейчас есть. Я уже могу подсказать эти, что не допускать ошибки, которые допускала я. Просто я познакомилась с ребятами, они очень активные, они ходили в походы, мне понравилось их мировоззрение, и я поняла, что лучше один раз попробовать, чем сто раз услышать, как говорят. Они рассказывали, что там душа покидает тело, ты там в такой нирване находишься, такие ощущения. Я думаю, ну это же круто, надо попробовать. И вот в 19 лет я побежала свою первую сотку 100 километров по поясу славы Одессы. 25 километров я бежала, 75 километров я быстро шла, и я за 13 часов, 19 лет, 16 минут выиграла среди женщин первую. И уже это как спортивный азарт, и ты хочешь каждый раз улучшить время. Но уже потом я готовилась, то есть я бегала месяц до, но месяц это тоже мало, это надо готовиться годами к своей первой ультра и иметь уже за плечами полумарафон, марафон. Но тогда же я не знала, я бегаю только 5 лет профессионально. Я познакомилась с своим тренером, будучи уже, когда у меня было 6 соток, и я думала, что я очень профессиональная и крутая, но когда я к нему пришла, он сказал, что мое имя не запомнит, и что вообще бег — это не мое. Серьезно? Да. А через полгода меня позвали на чемпионат мира и Европы, это был в Италии, в Турине, это вместе приходило два чемпионата, в сборную Украины по суточному бегу. А он мне говорит, мы больше сутки не бегаем, будем марафоны бегать. Я говорю, меня позвали. Он говорит, едь. Я поехала, и это первый мой суточный был, ты сутки бежишь без остановки, и я пробежала 204 километра, выполнила мастера спорта Украины, и пробежала тогда лучше всех в составе сборной Украины. Как-то ну, повезло, как говорят, новичкам везет. Но мастера спорта мне тогда не дали. А чему? Меня навіть образили на это зараз. Я как бы поехала, я даже не знала, что есть нормативы, что за суточный дают мастера спорта. У меня никогда не было в приоритете, в цели выполнить этого мастера спорта. Я бежала, потому что мне нравилось, потому что я познакомилась с интересными людьми, это путешествие, это новое знакомство. И как-то так все сложилось. И получается, подачу документов я не успела. В следующем году уже, это был 15-16 год, я поступила в патрульную полицию, у меня уже не было столько времени на тренировки, объем километраж в неделю был очень маленький, ночные смены, ты не высыпаешься, нормально не кушаешься, нет спортивного режима. И я еду опять на чемпионат Европы, выполняю мастера спорта, и тогда мне дают. Минулого року записали навіть фільм про вас, так? Під час вашого забігу, правильно? Ну... Фільм, інтерв'ю брали. Так. Інтерв'ю, але це цілий фільм, наскільки я знаю, що є. Так, про сотку. Ну, про сотку, ну, много роликів, ну, фільм... Ні, самого фільму немає про сотку, тиск, так. Брали інтерв'ю, телебачення цікавиться, в тому числі там, місцеві засоби масової інформації. Але що стосується повноцінного фільму, ми його зробили в минулому році якраз про перший наш ультрапробіг на 500 кілометрів. А, це ж про 500 кілометрів, той, що 10 діб, тому я вирішила, що... Так, ми в прошлом году біжали 10 днів, і у нас був в команді оператор, і він знімав всі наші емоції, от все, от як воно вживую, як було тяжело, коли було легко, як ми пели, як ми кушали, як ми зустрічали нас люди, сльози, емоції.
Это надо, вот, как говорят, не рассказывать, а посмотреть, потому что аж мурашки по коже. Я только сейчас, когда уже там, я много раз его смотрела, смотрю, я только тогда понимаю, что мы сделали, и как это было, и как это на самом деле нелегко, но возможно. Если ты как бы поставил себе цель, ты физически тренирован, и ты хочешь получить взамен что-то, вот обмен энергии, вот этой силы, то ты должен где-то напрячься, но потом ты получишь больше. Ну вот как бы вот про это фильм. Нірвану вдалося досягнути те, що обіцяли колись у 19 років, коли розповідали про це. Каждый раз, когда бегу в Одесскую сотку, ну вот Одесска, она идет с пункта А в пункт Б, поэтому очень интересно, ты сейчас маршрут поменяли, это по трассе здоровья, потом идет 411-я батарея, Черноморск, Грибовка, Санжейка, Видеополь, Барабоя, вздовж узбережжя, да, так вона. Вот когда ты бежишь так, это красиво, когда туда-обратно. Ну, ты, конечно, устаешь, это тяжело, и ты где-то с собой договариваешься. Ну, пока что мое тело, душа не покидала тело. Не было такого, что рассказывали. Ну, может, оно еще как бы придет. И вот каждый раз мне интересно, будет это или нет. Мабуть, маленькая дистанция для тебя. Навіть 500 км. Да, да, ну значить, далі буде більше. А є ще більше, так, що люди біжуть і 1000 є, кілометрів, звичайно, так? Є дистанції, ну, наприклад, змагання навіть чемпіонат України, не тільки з добового бігу, а чемпіонат України з на 2 доби, 48 годин. Є забіги в Америці, в Нью-Йорку на 6 діб, на 10 днів. Я перепрошую, а спати коли? Не спите? Можна зупинятися, тобто там організований табір локально, люди просто бігають по колу певному, по певному маршруту, вони визначений час для себе самі приймають рішення, в якому режимі вони це роблять, коли вони стартують, фінішують, а потім, ну, і відпочивають, відновлюються, і далі потім на наступний день знову бігають. І, звичайно, чим менше зупинок, чим менше витрачається часу на відпочинок, тим більше ти на дистанції, більше подолаєш відстань. Сьогодні, знаєте, трішечки модно, мені навіть здається, бігати. Це добре, це непогано. Так, здоровий спосіб життя, але не всі роблять це правильно. Ви сказали про те, що хотіли б, аби люди знали, які помилки не варто допускати. Якщо можна, от розкажіть, як, з чого взагалі починати, як правильно підготуватися? І, звісно, що цікавить – чи може кожна людина прийняти участь в ультрамарафоні? Чи все ж таки, ось що треба знати про себе і зрозуміти, так, я можу піти, ну, вже і... Олена, як діючий тренер, нехай скаже свої поради. Я почну спочатку з того, як почати взагалі бігати. Так, так. Не треба стеснятися. Це не важливо, з якою скоростю ти біжиш. Ти можеш навіть йти біжати, йти. Головне, що ти встав, вийшов. Ти должен одіти комфортную тебе одежду. Это кроссовки, спортивный костюм. Неважно, какого цвета, неважно, какого размера. Главное, что тебе комфортно в этом, и тебе это нравится. Вышел на пробежку. У нас есть трасса здоровья замечательная. Там прекрасный воздух, там море. Там все для этого есть. И бежишь. Бежишь на передней... Начнем с техники. Бежишь на переднюю часть стопы. То есть это идет не на пятку, не на носок, а там, где у нас вот подушечки. Локти идут вдоль корпуса и назад. Руки вдоль корпуса, локти назад. И руками ты разрезаешь, проталкиваешь себя, делаешь как маятник. Ты руками заводишь ноги. Дыхание. Самое главное, это не тренажерный зал. Мы не делаем внизу вдох, вверху выдох на усилие. Мы дышим всем телом, как при разговоре. Вот как мы разговариваем, дышим, точно так же и бежим. Голову повыше, расправить плечи, грудную клетку и... Получать удовольствие. Получать удовольствие от того, что ты движешься. Жизнь — это движение, что картинка меняется, что ты можешь, когда бежишь, уже твое тело становится красивее, сильнее, ты становишься умнее. Так оно и есть. Это спорт, бег, сила, красота. Оно работает. И это самый доступный вид спорта и самый популярный. И я очень рада, что это есть, и этим может заняться каждый. Если уже говорить про более профессиональные цели, это полумарафонный результат, марафон, 50 километров или ультра. Тут, конечно, уже идет более профессиональная подготовка, идет тренер, который должен смотреть, как ты бегаешь. Он стоит секундомером, засекает твои скоростные отрезки, он берет твой пульс, он смотрит твое восстановление. Он уже идет как папа-мама, который тебя нянчит, спрашивает, что ты кушал, как ты спал, какой у тебя пульс. И что касается вот нашего забега 500 километров на 10 дней, конечно, уже должно быть в багаже беговом какие-то там ультрамарафоны, чтобы
понимать, что твое тело выдержит, потому что это 10 дней, это жара, это большие нагрузки. То есть ты должен преодолеть там марафон, 50 километров, какие-то по 100 километров, чтобы ты понимал. Потому что на одном характере можно, конечно, пробежать. И я уверена, что у нас есть и девушки сильные, и парни, которые на характере могут пробежать. Но твое тело может травмироваться. Ты можешь получить травмы не только физически, но и психологически на таком уровне, что ты потом больше никогда не будешь бегать. Не то что бегать, ты даже не смотришь смотреть на бегунов. Для этого мы тренируемся, чтобы постепенно наше тело привыкало к этим нагрузкам, бежать уже с улыбкой и получать удовольствие. Это возможно. Но для этого надо определенное время. И с профессионалом, который будет контролировать. Даже иногда говорят, что тренер должен для того, чтобы его вовремя остановить. Потому что ты когда бегаешь, у тебя уже получается, тебе мало, и ты хочешь еще, еще, еще. И тут, да, главное, профессионал, который со стороны будет стоять, смотреть, он будет холоден. То есть он будет холоден, и он тебе скажет: стоп, вот сегодня мы там отдыхаем, сегодня мы бежим медленнее, там, или сегодня в этом году мы не бежим соревнования, бежим в следующем. Вот для этого должен быть вот этот профессионал. А чи є якісь протипоказання? Чи є, от, наприклад, людям не можна бігати? Чи щось може виникнути, скажімо, як це можна запобігти? Там, наприклад, так, після пробіжки обов'язково там холодний душ прийняти, чи ще щось, ось такі поради. Ну, це якщо якісь болезні є враждебні, які хронічні, звісно, ми спочатку йдемо обов'язково, це медкомісію треба проходити, там, щоб знати, як ти себе чувствуєш взагалі, можна чи не можна. Если доктор, да, профессионал, который именно посмотрел, доктор, и нету противопоказаний, тогда можно. Если есть, то, естественно, уже тогда мы там ходьбу выбираем, либо другой вид спорта. Но это не значит, что не надо вообще двигаться. Это значит, что ты там какой-то этот год или там следующий, ты не можешь бежать эту ультру, но это не значит, что ты не можешь двигаться. То есть все равно надо гулять, ходить, заниматься другим видом спорта. Очень много видов спорта. А от екіпірування, наприклад, так? От ви говорили про те, що краще навушники не одягати, або чути, що відбувається навколо. Чи треба шлем під час пробіжки взагалі, так? Чи якісь наколінники? От що треба знати взагалі, що варто знати? Тому що іноді виходиш на трасу здоров'я, так, окей, все добре, але ж там є самокати, скейти, велосипеди, ну, дуже багато тих, хто на колесах, так? Якісь машини, навіть мопеди проїжджають, а ти біжиш. И все инши наши одягнения, а ты просто красивый. Я начну с того, что наша трасса здоровья, у нее есть разметка, где есть велодорожки, есть пешеходная зона, есть там, где можно на великах, на роликах, да, и пробежать. Вот там, где эти разметки есть, мы бежим. И мы бежим без наушников, чтобы слышать, где велосипед едет, потому что они сигналят, где там шум роликов, где собаки бегут, где еще что. Лучше вот без наушников. И еще мы тогда лучше слышим свой пульс, сердце, дыхание без наушников. Ну, это вот как бы более профессионально, и у нас на трассе здоровья можно себя смотивировать, и не обязательно с музыкой. Еще это в городе, если вы бежите в наушниках, это для вашей же безопасности без них бежать, потому что светофоры, машины точно так же, чтобы вы могли сориентироваться и, конечно, на зеленый сигнал светофора бежать через дорогу, лучше вообще идти, бежать на трассе здоровья. Ну, шлемы одевать не надо. По поводу одежды, какая она должна быть? Она должна быть комфортная вам, чтобы не натирала, и по погоде. Если прохладно, то одеваемся, естественно, потеплее. Если жарко, то одеваемся полегче, шорты, топик, и берем с собой какую-то бутылочку воды. Сейчас жара, и это обязательно кепка, либо бандана, и маленькая 0,5 водичка, или, ну, чтобы было в руке, можно 0,5-0,25 взять, чтобы не получить солнечный удар. Так, чи тепловий, так, навіть якщо не під сонцем, все одно тепло та спекотно. Я знаю, що ви навіть розробили спеціальні шкарпетки для спортсменів. Так. Торгова марка Trekking, так, ми в Україні виробляємо шкарпетки професійні. А в чому їх особливість? Чим вони відрізняються від звичайних? У мене в руках, наприклад, це компресійні гольфи. В нас в Україні, на жаль, відсутня культура використання такого аксесуару. Мало хто знає. В принципі, дізнаються про існування взагалі такого виробу люди, які мають вже проблеми з ногами, варикоз, і вже від порад лікарів вони перший раз в житті чують цю назву. Взагалі, в Європі, наприклад, де розвинена страхова медицина і де всі зусилля направляються на
попередження, так, на профілактику захворювання, а не вже боротьбу з її наслідками. Там дуже це розповсюджено. І спортсмени, особливо ті, хто вже займається якусь достатньо велику кількість часу, і тим більше професіонали, вони знають про компресійні шкарпетки, про компресійні гольфи, про взагалі про компресійний одяг. Принцип роботи дуже простий. Компресійні гольфи, вони стискають, в принципі, тут навіть схема вказана на упаковці, для того, щоб люди дізнавалися. Компресійні гольфи стискають нашу ногу повністю, в тому числі і литку, і допомагають серцю забрати назад венозну кров. Тому що сила земного тяжіння, вона не дає цього зробити. У кожної людини, оскільки ми вертикально сидимо, або ходимо, або бігаємо, під впливом цієї сили тяжіння поступово вся рідина, вона скопичується в нижній частині тіла. В тому числі кров, лімфа і так далі. І стискання якраз наших кінцівок за допомогою компресійних гольф допомагає серцю забрати венозну кров і повернути туди вже чисту, збагачену артеріальну кров, яка несе в собі кисень, яка несе в собі поживні речовини. І від цього наші м'язи отримують джерело енергії, тому що всі ці мікроелементи, вони беруть участь в цих біохімічних процесах. Від цього в нас ефективність м'язів, роботи м'язів покращується, збільшується витривалість м'язів. В нас не такі наслідки потім від фізичних навантажень, викручує ноги, немає цього такого ефекту кріпатури, як кажуть. От і взагалі для людей, хто, наприклад, у малорухливому стані перебуває тривалий час, так само можна використовувати компресійні гольфи для того, щоб ноги не отікали і не розвивався варикоз. Тому що компресійні гольфи будуть покращувати мікроциркуляцію крові і, відповідно, харчування суглобів, тканин, сухожиль і так далі. Тому це корисна штука, в ній навіть можна проводити реабілітацію. Да, вже після тренувань, коли ви прийшли додому, прийняли душ, ви одягаєте, щоб не відбувався цей ефект кріпатури. І, в принципі, можна спокійно заснути і відновитися якомога швидше. Як можна зареєструватися на ультразабіг? Тому зараз хвилинку. Оце одну пару хочемо презентувати. Дякую. Вам. Дякую. Оскільки вам ви бігаєте. Так, можна ефіри проводити. Випробуйте, так. Тому що наша мета, в принципі, зробити не тільки якісне, а й доступне. Обирай сучасне українське. Так, це наше гасло. Так. Дякую. І ми хочемо, щоб ці елементи екіпірування були доступні, вони виготовлені в Україні, в нас гарантована якість, а ціни в рази дешевше, ніж якісні зарубіжні аналоги. Тому все для українських любителів спорту. Дякую дуже вам. Отже, давайте про ультразабіг ще. Так? Ультразабіг. Можливо, хтось з Одеси захоче також. Це ж не тільки, я так розумію, що місцеві там не з Києва, це взагалі ми України. Ми прописку не вимагаємо, не дивимося, не перевіряємо. Справа в тому, якщо не добіжав, паспорт не віддаємо. Так. Це я жартую. Назва сама цього пробігу, назва «Сталевий гард». Так? Тому що для того, щоб подолати таку дистанцію, необхідно бути підготовленим, необхідно мати велику фізичну форму, якісну, гарну форму, дуже високу загартованість. І тільки тоді можна взяти участь у цьому змаганні. В принципі, сам формат нашого пробігу – це 10 днів. В середньому кожен день ми долаємо по 50 кілометрів. Це ультрамарафон. Старт відбувається зранку, приблизно 6:30-7 ранку. І протягом 5-6 годин долається в середньому 50 кілометрів. Після обіду відбувається фініш кожного дня. Потім йде відпочинок, відновлення, харчування. Далі ми обов'язково, якщо це є можливість, відвідуємо якісь цікаві місця, історичні, культурні, пам'ятки. Наша Україна, вона, в принципі, дуже багата на такі родзинки. І коли ми плануємо цей маршрут, то ми спеціально намагаємося зупинитися десь поряд, щоб можна було потім сходити це все, відвідати, там побути. Відпочити так, трішечки, так? Зняти в тому числі для фільму цю локацію, тому що ми хочемо не тільки популяризувати біг, ми хочемо цим проєктом і своїм фільмом показувати, що ми всі живемо в дуже гарній країні, в нас є чим пишатися, є що цінити і є про що говорити і показувати.
Наприклад, в цьому році ми стартуємо в Дніпрі з Дніпра, фінішуємо, звичайно, на День Незалежності в Києві. Тобто в нас буде старт відбуватися на острові Монастирський, де знаходиться найбільший в світі пам'ятник Тарасу Шевченку, як виявляється. От ми стартуємо там і біжимо через дуже цікаві місця. Наприклад, в Черкаській області є покинуте місто Орбіта, да, яке колись будувалося для майбутньої, яка не була побудована, Черкаська атомна станція. От про це мало хто знає, але це така теж цікава туристична локація. Ми її обов'язково відвідуємо по своєму маршруту. Далі буде Чигирин, це столиця Гетьманщини, де колись знаходилася і зараз вона там є, пам'ятка архітектури. Це резиденція Хмельницького, Богдана Хмельницького. Там так само є фортеця Дорошенка, пам'ятники, дуже цікава історична така локація. От обов'язково з усіма учасниками ми відвідуємо це вже як в якості туристичного такого маршруту. Потім буде Канів, де знаходиться Тарасова гора, дуже класний вид на Дніпро з висоти великої, сам пам'ятник Тарасу Шевченку, його могила там знаходиться так само. Це багатьом цікаво, і кожен українець чув, знає про Кобзаря, але відвідати це місце теж буде дуже символічно, особливо напередодні Дня Незалежності. Ще й добігти до нього. Так, так, так. Потім в Черкасах, наприклад, у нас буде зупинка. В Черкасах теж мало хто знає, знаходиться діючий, один найбільший монастир Шаолінь. От він діє там, відбувається так. Точно Шаолінь? В Черкасах. В Черкасах? Так, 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 він називається Білий Лотос, по-моєму, от, біля Дніпра. І він діючий, там відбуваються і тренування, і чайні церемонії, і якісь, скажімо, медитації, там люди покращують свій там стан, силу духу і так далі. Так само ми хочемо завітати в це місце, тому що воно відповідає, скажімо, духу наших учасників, для яких цікаво якийсь цей саморозвиток, пізнання себе і здобуття тієї незламності, так, і характеру свого, і сили фізичної, яка необхідна при подоланні цієї дистанції. І все ж таки, Олено, хочеться, знаєте, запитати вас, так, з нірваною то зрозуміло, так, але багато хто говорить, що біг – це взагалі як, ну, медитація у різних релігіях, це по-іншому. Ну, давайте так, спосіб побути з собою, отримати якусь нову інформацію, очистити свої думки, заспокоїти своє серце. Чи так це? Да, это на самом деле так и есть. Когда ты... Для меня что такое бег? Когда я выхожу на пробежку, я могу быть сама собой. То есть там нет никаких масок, никакой игры. Я одеваю очки. Во-первых, это защита глаз и от ветра, и от солнца. И вот когда я одеваю очки, как будто бы я одна. Есть только дорога, есть я. Я бегу и получаю удовольствие. У меня идет и разговор с собой. Можно поговорить там и с Богом. И, ну, ты отдыхаешь, у тебя чистится голова, твое тело становится сильнее, красивее. То есть работают же мышцы, гоняется кровь по организму, очищает твое тело, и ты становишься моложе. Это самый, девушки, это самый доступный вид спорта, который еще делает вас красивой и моложе. Вот у меня просто со мной тренируется моего тренера потрясающая женщина, которая, она не выглядит на свой возраст. Ей вот скоро вот будет 50, она выглядит на 30 лет. Ну вот без всяких инъекций, уколов и все остальное. Это для меня большой образец, пример. Это мать двоих детей, это супер-женщина. То есть я вот на нее смотрю, и поэтому вот я бегу. И я хочу быть такая, как она. Когда я служила в полиции, естественно, я общалась не с... как бы с разным видом, да, людей, контингентом. Понятно, что в полицию обращаются люди не за посидеть, попить чай и пообщаться, какая прекрасная жизнь, да, за помощью. И оно все равно остается на тебе, они воспринимают тебя, бывают агрессивные из-за формы. Когда я снимала эту форму, выходила на пробежку, я просто поняла, что вот это жизнь, и у меня уходило все, что я накопила, просто очистилось, и ты становился свежий, новый, чистый. После ультрамарафона ты видишь мир, он замедленный. Ты видишь все краски, ты слышишь все запахи, ты ощущаешь все по-другому. Ты вот
вот это вот и есть. Может, это и есть этот третий глаз, и вот когда ты видишь себя со стороны. Все-таки, может, я и достигла этого. Только вот сейчас я это понимаю. Незрозуміло, так на той час, але зараз це саме ці відчуття. И вот я очень люблю за что ультрамарафоны, что на следующий день можно отдохнуть. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас. І нагадую, в гостях у нас Мишко Ігор, організатор пробігу на 500 кілометрів за 10 днів до Дня Незалежності України. Та Шевченко Олена, майстер спорту України з легкої атлетики, чемпіонка України з добового бігу та член збірної України. Дякуємо ще раз. Поговорили ми про забіг майбутній, ультразабіг, та поговорили усе про біг. Ось так наша тема називається сьогодні. Дякую. Це був денний ефір на 7-му телеканалі. Провели його з вами Тетяна Милимко. Бережіть себе та своїх близьких та бігайте. Займайтеся спортом для себе. Любіть себе. Дякуємо. Клас.